Друзі, ми повідомляли вам сьогодні про те, що 7 грудня Вінниця отримала офіційний статус громада дружня до дітей та молоді. І у нашій студії вже знаходиться директорка департаменту освіти Вінницької міської ради Оксана Яценко. Доброго ранку. Доброго ранку. Хочеться вінничанам більше розповісти про цей статус, тому давайте подивимося коротеньке досьє. 7 грудня Вінниця отримала офіційний статус «Громада дружня до дітей та молоді». Наше місто стало одним з перших в Україні, кому присудили почесне звання. Міжнародну відзнаку вручили під час саміту «Діти-2021» у Києві. У 2018-му Вінниця стала учасником глобальної ініціативи дитячого фонду ООН «ЮНІСЕФ» «Громада дружня до дітей та молоді». Участь в ініціативі відкриває можливості для підтримки фондом нових ідей у сфері молодіжної політики. У 2019 році завдяки проекту шкільного бюджету Вінниця виграла престижну премію Child Friendly Cities Inspire Awards. Цією премією ЮНІСЕФ відзначає найкреативніші, найінноваційніші та надихаючі рішення міст для розвитку дітей і молоді. Нині ж Вінниця є частиною всесвітньої мережі громад, які створюють середовище дружнє до дітей і молоді. Ця глобальна ініціатива ЮНІСЕФ об'єднує 35 муніципалітетів в Україні та понад 3 тисячі у світі. Отож, так, радіємо за Вінниччину, гордість переповнює. Ми знову у перших рядах, на перших місцях, але хочете вам поставити питання. Треба розкрити нам і нашим глядачам, от що означає цей статус ЮНІСЕФ – громада дружня до дітей та молоді. Це дуже важливий статус. Це, можна сказати, визнання, міжнародне визнання нашої громади. Що в нашій громаді, в Вінницькій міській територіальній громаді, робиться все для того, щоб нашим дітям і нашій молоді тут було комфортно, можна було комфортно розвиватися, навчатися, будувати якесь майбутнє, реалізовувати, генерувати ідеї, реалізовувати свої проекти. Але це ж не так все просто. Тобто наше місто йшло до цього. Розкажіть про цей шлях. Наше місто дуже довго йшло до цього. І я, знаєте, на цьому саміті переповнювала гордість за нашу територіальну громаду, тому що ти розумієш, скільки праці вкладено в те, щоб отримати цей статус. Але це була систематична праця і довготривала, і почалася вона не з 18-го року. Я хочу нагадати 2009 рік, коли ще Володимир Борисович був мером нашого міста і була прийнята перша програма «Вінниця – громада дружня до дітей та молоді». Ця програма оновлювалася кілька разів. Зараз ми відмовились від цієї програми, тому що в нас є реалізація глобальної ЮНІСЕФовської ініціативи. І от першими кроками з 2009 року наша громада ставала дружня до дітей та молоді. Це термореновація садочків і шкіл, які здійснює міська рада. Це будівництво спортивних ядер і площадок. Це оновлення обладнання на спортмайданчиках і на кухнях. Це той проект, про який ми сьогодні будемо говорити, який виник з ініціативи нашого міського голови у 2019 році бюджет шкільних ініціатив, а згодом за ним «Ековектор». Отакі кроки систематичного покращення становища дітей і молоді в нашій громаді призвели до того, що нас визнали у світі. І ми дуже пишаємося, що з 35 громад тільки 3 міста в Україні – Вінниця, Львів і Бахмут – дійшли до цієї кінцевої стадії проекту і вже в цьому році перші в Україні отримали цей статус. Які можливості для Вінницької територіальної громади дає участь і взагалі перемога у цій ініціативі? Що очікувати? Ну, я вже говорила, це насамперед міжнародне визнання. Не всі муніципалітети світу мають таку табличку і такий знак «Громада дружня до дітей та молоді», який свідчить, що місто є приязне для всіх, хто сюди приїжджає, і на кафе, на торговельних центрах, тобто в місцях громадського
перебування можна розміщувати такі таблички. Будь-який іноземець знає, що це безпечна, дружня і комфортна громада. А ще це долучення як міжнародних донорів, тобто ми можемо брати участь громадою, це має нам підвищити наш статус в участі в проєктах різних міжнародних. Це міжнародне партнерство і все те уже на рівні міжнародному. Не все українському, а це вищий рівень і більші можливості. Тобто і молодь буде взаємодіяти з іншими містами і з іншими муніципалітетами? Однозначно. Ми вже мали декілька телемостів і, ви знаєте, є дуже багато цікавих досвідів громад дружніх до дітей Німеччини, Нідерландів, Арабських Еміратів. Ми маємо, я хочу нагадати, співпрацю вже довготривалу з освітніми закладами міста Кельце, і ми маємо обмін учнями і педагогами, і я думаю, що тут буде безліч міжнародних програм по обміну учнів і студентів. А ми знаємо, що в 2019 році наше місто перемогло в премії Child Friendly Cities Inspire Awards. Який саме проект приніс цю перемогу, розкажіть? Насамперед, дуже приємно відзначити, що ця премія була заснована в 2019 році вперше ЮНІСЕФ. І одразу ми виграли. І ми були одні від України, які ми представили свій проект партиципації молоді з місцевою громадою, бюджет громадських ініціатив. Зняли ролик, направили його в ЮНІСЕФ. І що дуже приємно, що ми отримали перемогу в цьому конкурсі. І нам вручена відзнака також ЮНІСЕФ, яка свідчить про те, що ми ініціативні, креативні і дружні до дітей та молоді. Супер. Ну і не можемо вас не запитати, аби ви нам привідкрили дверцята і розказали про майбутні проекти, які мають реалізовуватися. Насамперед, традиційно бюджет шкільних ініціатив. Традиційно ековектор, тому що дуже багато, якщо ми б з вами говорили зараз на екологічну тематику, я теж могла б навести дуже багато прикладів успішних проєктів. Взагалі, за 3 роки навіть реалізації ініціативи молодь змогла реалізувати на кошти, виділені з місцевого бюджету, 52 проєкти, які покращили становище і в громаді, і в освітніх закладах. А ще ми плануємо і історичні квести, які будуть позиціонувати наше місто як туристичний центр. Зробити його згодом центром освітнього туризму, зробити великий освітній едкемп. І дуже-дуже багато цікавих нас чекає програм, фестивалів, фестів, квестів, які будуть обов'язково залучатися наші діти і молодь, які можуть змінювати наш світ, змінювати громаду і робити наше життя краще. Ну, це суперово. І хочеться зазначити про те, аби ви, якщо нас зараз дивиться молодь, а нас вона дивиться 100%, щоб ви брали участь у бюджеті шкільних ініціатив і покращували своє шкільне життя. І вчились, як на практичних, практично вчилися, як можна, починаючи зі школи, вже опановувати якісь певні професії, впроваджувати в життя якісь певні проекти і опановувати дорослі досягнення. Пані Оксано, ми вам дякуємо, що ви сьогодні завітали до нашої студії. Дякуємо за те, що ми знову перші, і це не може не радувати. Нагадаємо, що у студії була Оксана Яценко, директорка департаменту освіти Вінницької міської ради.